Політика є знову в ефірі. Я вітаю вас, друзі. Ми будемо говорити про освітній процес, а саме як відбувається навчання у період пандемії. Разом із нами на зв'язку народний депутат України, представниця фракції «Голос» у парламенті, а також представниця комітету з питань освіти, науки та інновацій пані Наталія Піпа. Пані Наталія, я вас вітаю. Доброго дня. Пані Наталя, щодо проблем, от на сьогодні понад 7 тисяч вчителів хворіють на вірус COVID-19, і школи потроху закриваються на карантин. Вже 8 шкіл у Києві пішли таким шляхом. Скажіть, будь ласка, чи є якась схема, як протидіяти, як влаштувати навчання у цей період, коли йде загострення? Ну, якщо чесно, я відповім прямо, нема жодної нормальної інструкції, як це діяти, тому, відповідно, ми бачимо таку ситуацію. Насправді теж її пережив весь світ, і все фактично передали на міські управління, директорів шкіл і кожного лікаря, вчителя особисто. В цьому була основна проблема, що навіть наші проголосовані постанови, зокрема було 10,5 мільярдів в мене, дали тільки 500 мільйонів і дали їх лише на з інших програм забрали. Немає ні програми, як протидіяти, ні захисту вчителя. Навіть не всюди відпускають на лікарняний, якщо видно, що ПЛР, а наприклад, ще немає результатів ПЛР, що він позитивний. Тобто, насправді, ну якщо називати речі своїми іменами, то цього нічого немає. І тому ну насправді виходить, що кожна школа і кожен вчитель, умовно, як це кажуть люди в народі, вигрібає як може. І насправді подяка тим вчителям, які в таких умовах знаходять способи дистанційно чи частину тих, що зараз ще вже ну вживу, продовжувати вчитель, і тих батьків, які також ну сприяють організацію цього процесу нормально. Освітній омбудсмен Сергій Горбачов каже, що держава фактично залишила освіту на призволяще. Він казав про те, що з так званого ковідного фонду на підтримку освіти у цей період не виділено жодної копійки. Пані Наталі, ви погоджуєтесь з думкою освітнього омбудсмена? Так і є. Ну, насправді це повністю є. Ми з паном Сергієм часто спілкуємося, бо ми, власне, насправді, я Сихова, зі Львова, мажоритарниця, я часто бачу людей, а так як освіта, як секретар регулярно зустрічаюся з вчителями, школами і директорами, він говорить правду. І це те, що я говорила з трибуни, і до чого були постанови, і законопроект зареєстрований, тому що на велике будівництво ми гроші знайшли, а вчителям ні на додаткову оплату, коли вони вчать групи, ні на тестування. Ну, якби немає якогось спеціальних умов взагалі. З ковідного фонду справді виділено нуль. Всі гроші, що були виділені, це факт, ну, це гроші місцевого самоврядування. І десь ця ситуація краща, і це в великих містах, а по районах ця ситуація є гіршою. Пані Наталя, а що кажуть у профільному міністерстві, у Міністерстві освіти та науки? Ви спілкувалися з ними, чи, може, викликали на засідання вашого комітету? Так, і неодноразово. Я ще питання до ТВО подала в липні місяці, коли він тільки став ТВО, а Сергій Шкарлет, і кажу, давайте разом, освітяни. Попри те, що я так і казала, вашу кандидатуру не підтримувала, але в нас одна спільна завдання і ціль – знайти кошти і дати можливості освіті, якщо я не кажу розвиватись, протриматися в цих умовах і виконати основу, тобто передати ці знання, щоб діти нормально вступили в новий рік. І кажу, давайте разом пишемо заяву до пана прем'єр-міністра, до Мінфіну. Мовчок, 1 вересня ми приходимо, він казав, що все готове, в нас є продумані зони, зелена, жовта, оранжева. Я кажу, ну цього недостатньо, є зони, а як з цим працювати? Я ходила по школах, дивилася підготовку, і реально все тільки місцеве самоврядування. А Сергій Шкарлет казав разом з паном Степаном Міхур, у нас все готово, все добре, ми до року почали, але реальна ситуація говорила про протилежне. Дивіться, ТВО Сергій Шкарлет зараз собі назначив 9-го заступника. При жодному міністрі такого не було. Його найбільше цікавить фінансування, і його найбільше цікавить фінансування вищої освіти. Це теми, якими він займається. А в школою, середньою, якби питаннями цими дошкільної освіти, він загалом не цікавиться. Ну і ми маємо надію, що це зміниться, тому що ви знаєте, що ми останнього парламентського тижня прийняли закон про райони. Це теж окрема історія. І там є правка, яка, отже, пані Буславець звільнили з посади тимчасово виконуючого міністра обов'язків освіти. І я думаю, що так найближчим часом таке відбудеться. Сергієм Шкарлетом законопроект зараз на підписанні в президента.
І відповідно є кандидатура компромісна, я ще не буду її називати, хай її подадуть офіційно. І я думаю, що при цих можливих ситуаціях це би був дуже гарний варіант. І мушу сказати, що в багатьох освітян ця людина викликає довіру і точно є, я б сказала, доброчесніша і професійніша в роботі. Пані Наталя, все-таки, на вашу думку, на ваше бачення, як працюватимуть школи у разі повернення і запровадження повного локдауну, який вже анонсують, однак ще чіткої дати не називають? Тому що, зрозуміло, ми вже навчалися у такому режимі дистанційному, однак зараз, якщо він буде запроваджений, чи технічно школи готові до такого? Школи та вищі навчальні заклади. Так, школи вже точно краще готові, ніж в березні. Та, тобто, що хтось освоїв класрум, хтось, вчителі десь подумали, де вони можуть взяти смартфони, хто ще не мав, чи комп'ютери. Причому, що в нашій постанові було закладено принаймні один комп'ютер на кількох вчителів, щоб дало дуже можливість розвантажити ситуацію. Я думаю, що мало би ми піти з цим сценарієм, за яким йшла точно Чехія, Німеччина, Італія, щоб в нас початкова школа аби по максимуму все-таки мала продовжувати працювати і дитячі садки, а середня і старша школа більше дистанційно. Ну і дивіться, я як освітянка відразу також скажу, що є дуже велика різниця між освітою онлайн і дистанційною освітою. Знаєте, освіта поясніть онлайн, будь ласка. Це те, що ти от включаєш і говориш це як звичайну лекцію. Та? Там, якщо ти там вдома сидиш, ти або уважний, або неуважний. Дистанційна освіта – це таке умовно як курс Прометеус, та? Коли воно підготовлено до роботи за гаджет. Так, коли ти бачиш картинку, коли інтерактивні питання. Тобто в цьому дуже є велика різниця. Чи ти просто прослуховуєш, чи ти все-таки включений в роботу. Чому, наприклад, діти так люблять комп'ютерні ігри? Бо там є інтерактив, вони постійно включені. Вони залучені. І чим краще будуть. Так, і я не можу ставити до кожного вчителя прохання зробити добрий дистанційний курс, але дякую кожному, хто це зробив, бо такі випадки теж є. Але точно міністерство вже би до цього часу, знаючи, що пандемія на роки, мало би думати про добрі дистанційні курси і не один. Тому мій прогноз, ну як на мене, локдауна, все-таки піти тим, які пішли європейські країни, наші найближчі сусіди, це садки і початкова школа максимально вживу. Ну я розумію, що часами треба буде йти на якесь дистанційне, або, але решта це мало, ну, а де решта більше середня школа і старша, це вже більше дистанційно. А ви казали про те, що вчителі самі розробляють курси дистанційного навчання, тобто це не міністерство розробляє навчання у дистанційному форматі, а вчителі самостійно працюють над цим? Так, є такі вчителі, насправді я їм дякую, які беруть з різних курсів. Знаєте, ну навіть якщо ти береш різні відео по теми, кажеш 5 хвилин там відео, потім ти робиш опитування з класом, чи даєш заповнити якийсь тест онлайн. Це зовсім інший підхід, ніж коли ти так як в класі пояснюєш шкільні дошки. Так. І є такі вчителі, що це роблять. Я не можу сказати, що їх більшість, але власне ну ті курси найбільше захоплюють дітей, користуються популярністю. Але ясно, що в кожного. Ну, хтось більше краще вже працює з дистанційною освітою, хтось ще ні, але дякую, власне, тому що кожному, хто щось нове опановується і робить її якось максимально зрозумілою до дистанційної освіти. Пані Наталя, дивіться, ще така ситуація, мабуть, можливо, ви стикалися з такими ситуаціями, коли батьки хочуть перевести свою дитину з тих чи інших причин на дистанційне навчання. Однак директори їм кажуть, що такої форми, як дистанційне навчання, в принципі, в Україні не запроваджено. Однак 16 жовтня вступило у силу положення про дистанційну форму повної загальної середньої освіти. Це якось змінить наразі рішення шкіл, якщо батьки захочуть перейти на дистанційне навчання? Так, це би мало змінити рішення шкіл, бо тут є буде ну якби умовне законодавче підґрунтя, і відповідно батьки зможуть до цього апелювати. Вони і зараз можуть апелювати до навчання в умовах екстерну, і ну справді хороші директори, звичайно, що і не заперечували. Якщо ви хочете вчитись дистанційно, будь ласка, тому що кожна дитина, яка не пройде, це менше ризику як для вчителя, так і для всіх інших дітей. Не прийде, маю на увазі на навчання в клас, а буде з дому вчитися. Але ну ясно, що тут є питання соціалізації, дуже важливе. Ну будемо вірити, що все-таки ми пандемію цю переживемо, і у нас не буде ну чесно кажучи, великої кількості втрат, хоча ми бачимо, що вони є щодня, і що ми адаптуємося до життя в умовах цієї пандемії, і будемо сподіватися, що ця вакцина теж змінить ситуацію. Але це буде ще точно не один місяць.
Пані Наталі, вже вище згаданий тимчасово виконуючий обов'язки профільного міністра пан Шкарлет анонсував обговорення у міністерстві запровадження шкільного навчання дітей вже з 5 років. Тобто першачки в нас вже будуть 5-річки. Можуть бути, я вже так кажу, знаєте, ствердно. Так, і вже я спостерігаю мережі шквал обурення з цього приводу. Ну, тобто, в принципі, діляться на два табори, як і завжди. Хто за, хто проти. От скажіть, будь ласка, яку думку ви поділяєте і взагалі, чи притаманна така освіта для дітей у такому віці? Ну, дивіться, насправді з тим, як продумана програма нової української школи, навчання з 5 років – це нонсенс, тому що це навчання для 6-річок і далі. Коли вона є збалансована, вона є продумана 12 років, вона є продумана те, що людина закінчує школу в 18 років і вже має всі права і обов'язки як громадянин. Я мушу сказати, що я почалась в університеті зі старої системи вчити 16,5. І мушу сказати, це не надзвичайно добрий варіант, коли ти ще не маєш 18 років, а вже починаєш вчитися в університеті. Хоча я пішла в школу в 7 років, але ну, за тою програмою я закінчила, бо я з жовтня 16,5 мені було в травні місяці. Відповідно, я підтримую ідею, коли школу закінчується 18. Щоб почати вчитися в 5, це треба інша програма. Так є в Великобританії, так і в Нідерландах. Але це не той перший клас, який є зараз в новій українській школі. Чесно, я не бачу, ну, якщо робити, то це ну, є країни, в яких є два способи навчання. Можна йти в 5 і вчитися за одною програмою, можна йти в 6 і вчитися за іншою програмою. Тому, якщо ми говоримо про НУШ, та, яка є розроблена сьогодні, то це нормально в 6. Якщо є, буде спільнота, велика підтримка, і фахівці продумують навчання з 5 і далі, тобто це можливий варіант. Але мені здається, зараз, коли і НУШ нормально не втілена, початкова школа, коли ми тільки проголосували, не ми, Кабмін, і це теж треба було дивитися, стандарт середньої освіти, ну, не на часі. Знаєте, ну це так дивно, коли ну я умовно порівняю, як господиня готує їсти. В неї ще одна страва не встиглась добре приготувати, вона ще не знає, вона береться за іншу. Тобто нормальна господиня чи нормальний господар, він перше доробляє те, що в нього вже є процеси, а тоді береться за щось нове. І мені здається, що саме тут мав би таки бути. Ну, мушу сказати, що з кулуарних розмов, коли в офісі президента з паном Сергієм проводили таке опитування, співбесіду, його відразу питали, чи згоден він повернення до 10-річки, чи 11-річки, скорочення. Ну, він вже був тоді лояльний до цього питання. І зараз це насправді така перевірка градусу по палаті, як суспільство це буде сприймати. Якщо суспільство буде дуже проти, то не ведуть. Якщо суспільство погодиться, тоді будуть думати. Хоча, думаю, що при тій ситуації, як Сергій Шкарлет входить в цю систему освіти, то, напевно, якщо хтось це буде реалізовувати, то я думаю, що це не буде пан Сергій. Угу. Ви нещодавно ще брали участь у засіданні круглого столу на тему булінгу, протидії булінгу серед студентів. Я, наскільки знаю, що в нас вже діє закон про булінг у школах, у середніх навчальних закладах, а на законодавчому рівні булінг серед вишів ще не врегульований. Саме так, так і є. Тобто школярі є захищені від булінгу на законодавчому рівні. Про вчителів це окреме питання, але власне про студентів немає. І я думаю, що ми підготуємо зміни. Це здається стаття, якщо не помиляюсь, 52 закону про вищу освіту, про те, як власне робити в випадку булінгу щодо студентів. Тому що насправді цей випадок ну, в Україні він є показовим. Але ну ясно, що це точно не єдиний. Ясно, і відповідно це то ну знаєте, коли законодавчо це основа основ. А далі, звичайно, практика це не відбудеться там за один рік чи за кілька місяців. Але ну іншого шляху нема. І я вважаю, що треба, якщо до студентів і до учнів це мають бути проговорені і права, і обов'язки, щоб нас всі учасники процесу захищались захищеними. Далі я думаю, що наступним в країні піде обговорення мобінгу. Та це коли, наприклад, керівник негатив, ну якби щемить або проводить булінг щодо підлеглого. Але ну це вже наступні кроки. Тому так як студенти самі підняли цю тему булінгу, то відповідно круглий стіл і був присвячений тому, як це змінити, які інструменти дати. І там основні це були зміни до закону, але також, можливо, якась пам'ятка студенту, що він може робити, якщо ну, до нього відбувається булінг. І у нас насправді є, ну, нам точно треба це змінювати. Ми насправді часто не знаємо ні своїх прав, ні обов'язків. І це, власне, як освітяни, я думаю, що це перш за все
за нами є, це цю ситуацію змінить. Ви також згадували про те, що Верховна Рада ухвалила закон про місцеве самоврядування, зокрема про райони. Це відповідно до нового територіального устрою. Ви також казали про те, що є представником зі Львівщини, з мажоритарного округу. Пані Наталя, скажіть, яка тепер буде ситуація? Тобто всі ті об'єкти, які були на балансі районних рад, тепер мають передатися до місцевих, до ОТГ? Та там насправді переходів більшість добре не зазначено. Наприклад, найскладніша ситуація з позашкіллям. Там, де є, наприклад, були спортивні школи чи музичні школи, хто їх має фінансувати? Це дуже непросте завдання. Ну, теоретично, ясно, що найбільше буде зацікавлено мати це, то ОТГ, в якому воно знаходиться. Але, наприклад, будуть учні із інших ОТГ. І це питання трансфертів, домовленостей. І давайте будемо свідомі, позашкілля – це не буде першою темою, яка буде цікавити голів ОТГ і районних рад, ну і рад ОТГ. Відповідно, це буде дуже непроста річ. Ну і чому цей закон був так потрібен і на часі? Ну, якщо просто говорити по інфраструктурних об'єктах чи взагалі, от в кожній там районі був бухгалтер, він мав свої повноваження, він має їх до 31 грудня 2020 року. А кому він 1 січня передає? За яким механізмом, яким інструментом? Хто буде тримати печатку, хто буде ставити підпис? Оце не було врегульовано, і цей закон дає кращі відповіді, і його дуже насправді чекають всі ОТГ, тому що, ну, власне, ті, що були недавно створені, тому що він хоч якісь пояснення дає. І дуже сумно, що зараз у нас, 25 сьогодні листопада, та, що це тільки зараз, і ну, буквально в людей буде місяць на перехід. А ось з фінансової точки зору, чи витримують об'єднані громади фінансове навантаження, коли до них перейдуть на баланс інші комунальні заклади? До прикладу, у нас багато успішних громад, в тому числі і з грошима, так би мовити, простими словами. Так. Однак є менш захищені, навіть яким ще потрібна допомога від центральної влади. Це буде проблема. Кажу речі, називаю своїми іменами. Так, правду. Не буде просто, будуть об'єкти закинуті, через які згадається кілька років, будуть об'єкти і буде перерозподіл сфер впливу. І тут буде дуже залежати від того, яка громада, яка насправді, бо це буде зазвичай робити влада, якщо вона буде захоплювати об'єкти, яка опозиція, на кого вона працює, ну і від влади також, звичайно, що це буде від одного другого, і від того, як насправді громадяни будуть відстоювати свої права, як зуміє голова і рада побудувати систему надходження податків, відповідно, якими ресурсами вони будуть користуватись. Але запитань буде дуже багато. Тобто цей рік був складний через пандемію, через дірку в бюджеті, і наступний рік через оцей поділ. Ну, але ми не маємо іншого шляху. Ми хочемо стати сильнішими, ми хочемо керувати в своїй хаті, робити ремонт так, як ми хочемо, а не так, як нам приходить і хтось говорить. Тому нам доведеться це робити. Ну і крім того, президент Володимир Зеленський заявив, що внесе до Ради пакет законопроєктів стосовно захисту підприємців малого та середнього бізнесу. Він сказав, що пропонує списати українців податкові борги, якщо вони не перевищують 3 тисячі гривень. Пані Наталя, розкажіть вашу оцінку таким заявам від президента. Це насправді гарна ініціатива, тільки хай тоді президент сідає разом з Мінфіном і скаже, як він це фінансово забезпечить. От оце я би, ну, насправді підтримка такого з моєї сторони би була, бо це правильно ті бізнеси підтримати, і так є в інших державах, але хай би президент більше пильнував, власне, що робить Кабмін і представники, власне, монобільшості, і знайшли би відповідь, де вони знають ці гроші, щоб це не було черговою заявкою, як зарплати 4 тисячі доларів вчителям, які не будуть мати під собою фінансову підґрунтя. Пані Наталі, взагалі, от який ви вихід бачите з цієї ситуації? Бо наразі у нас замкнене коло. З одного боку, це питання життя, а з іншого, це питання, як вижити, так, економіка. Тобто, як пояснити тим людям, які напряму залежать від того, чи зароблять вони сьогодні гроші, чи ні, чи будуть вони сьогодні працювати, чи ні, що все-таки і здоров'я теж важливе. І як пояснити тим, хто зараз бореться за здоров'я, що важливо ще й працювати. Тобто, розумієте, це взаємопов'язані речі. Ну, я думаю, що ви беззаперечно розумієте. Так, однозначно. Ну, я також є економістом, економіст-кібернетик, і, відповідно, добра економіка, макроекономісти мали би сісти і подумати, тобто, які галузі найбільше страждають від пандемії, що ми для них можемо зробити. Чи це часткове звільнення та, власне, від податків, або ну, яким чином організувати ці процеси, що були. Тобто, і також збалансувати ті надходження, що йдуть, куди їх, перш за все, перспективно витрачати. Ну, напевно, це
Відповідниця не мало би бути велике будівництво, а це мало би бути підтримка того бізнесу, який в майбутньому заплатить податки, який зможе і провести велике будівництво і підтримати лікарні. Ну тому що ми знаємо, що з ковідного фонду на саму боротьбу з ковідом і на медицину теж майже нічого не виділено. От і це оцей баланс мусить знайти. Ну і також президент і монобільшість і виконавча влада мають зробити все, щоб продовжили транш МВФ, тому що в нас насправді ну ми знаємо, і вчора була чітка заява про те, наскільки зараз бракує грошей навіть на захищені статті. Тому та вчителі зараз хвилюються, що мало того, що багато хто з них хворий, що вони можуть не отримати зарплату або отримати за затримкою. Ну і це є виклик насправді. Ну дуже непростий. Фракція «Голос» насправді говорила ще в березні, що неправильно організований підхід, і ми пропонували, як з нього може вийти. Але ну почалось, ну ви знаєте, ну точно не так було треба керувати ковідним фондом, як це відбулося. Як ви вже казали, багато запитань, тож будемо чекати відповіді. Я вам дякую за включення, пані Наталя. Наталя Піпа, народний депутат України, представниця фракції «Голос» у парламенті, а також представниця комітету з питань освіти, науки та інновацій, була з нами на зв'язку скайпом із Львівщини. Говорили про те, як організувати навчальний процес у період пандемії, а також обговорили останні актуальні політичні події України. Дякую вам за вашу увагу. Залишайтеся з нами, аби бути у курсі усіх політичних подій. Бережіть себе і до зустрічі у наступних ефірах.